Ну, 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 ну
Ой, трусы, Георгий, что на трусы. А треба гроші витягнути за пояс. Ой, та ця принесе. Та не, то інструмент наш. Ау, ау. Дану, щоб видавали. Дай, витягнути. Зроби ще круг, та й всі будете бачити, що ви збігли. Ты уже снимаешь? Конечно, снимаю. Хорошие вы, Тут те, що нас закускало взагалі.
Thank you.